Допоможіть врятувати життя. 11-класник Дмитро Антоненко 1 травня відпочивав із друзями біля річки. За словами свідків, юнак невдало стрибнув у воду, пірнув на мілині. Як результат, пошкоджені 6-й, 7-й шийні хребці і спинний мозок. Наразі 17-річний хлопець уже вийшов із коми, однак стан його лишається стабільно тяжким. Надію на подальше одужання дають лікарі ізраїльського військового госпіталю. Однак лікування для сім'ї Дмитра фінансово непідйомне – близько $1000 на добу. Допомогти одужати Дмитру Антоненко можна, відправивши будь-яку суму. Реквізити і номери телефонів ви бачите на ваших екранах.